В ефірі інформаційний випуск. Підсумуємо головні події п'ятниці, 17 червня. Вітаємо вас. Приєднуйтеся. Навіки в пам'яті. Хмельницький попрощався з героєм-добровольцем Дмитром Безруким. Допомога з Нідерландів. Міський терцентр отримав інвалідні візки, ліжка та засоби гігієни. Боронимо країну словом. У Хмельницькому нагородили кращих читців-декламаторів. Сотні містян сьогодні прийшли віддати шану героєві. Хмельничанин Дмитро Безрукий загинув 12 червня внаслідок артилерійського обстрілу в Луганській області. Захисникові було 27 років. Хмельничанину Дмитру Безрукому навіки 27. Захисник загинув 12 червня в Луганській області внаслідок артобстрілу. Сестра героя згадує, коли телефонував, завжди казав: «Я на позитиві». І вірив: «Україна переможе». Ніколи не скигли, нічого не казав, що там погано, там то, там не то. Єдине, коли він вже попав на схід, він сказав, що да, тут пекло. Прийшов Чорнобиль, потім вже була Буча, був Ірпінь. У нас дуже було багато планів, він дуже змінився, він дуже подорослішав. Всі, хто знав Дмитра, не можуть повірити, що війна забрала його життя. Він мріяв одружитися з коханою дівчиною після перемоги. Казав, що я старомодний, бо я хочу одну дівчину на все життя. Він хотів змінювати життя, він хотів, щоб змінилась Україна. Останні слова, що він мені казав, він казав, що все буде добре. Я нуль, я на позитиві, я вірю в Україну, все буде добре, не хвилюйся, бережіться, хто як не я. Класна керівниця Дмитра згадує, був працелюбним, кмітливим і товариським. Страшну звістку про його загибель сприйняла боляче. Це не поручня звістка, це звістка про смерть моєї дитини. Я не можу вам сказати, як я це говорю для нас всіх вчителів. Хай зупиниться ця війна. Хай зупиниться ці смерті. Він був незвичайною дитиною. Це дитина-ангел. Світла дитина, позитивна, весела, усміхнена, настільки добра і настільки уважна до всіх людей. Біля закритої труни героя тисячі квітів. Поруч із світлиною, де Дмитро посміхається, коровай. І цей коровай, який сьогодні ми бачимо, і ці квіти, напевно, треба було йому дарувати, коли б із нареченою зустрічав не нас сьогодні на похороні, а в іншому залі, в якомусь банкетному, на весіллі. І там би вітала мама, синочка обнімала і благословляла на щасливе подружнє життя, і батько би благословляв, і сестричка б раділа, і думає, і всі ті його друзі-побратими, які сьогодні, на жаль, сумують, плачуть, моляться за упокій його душі. Після 24 лютого ми вже 44 наших земляка провели в останню путь, і майже 80, починаючи з 2014 року, перед кожним з них і перед Дмитром ми маємо бути вдячні, допоки будемо жити. Вдячні за те, що захищали нас, захищали нашу святу українську землю. І небо плакало дощем, проводжаючи в останню путь героя. Сотні хмельничан прийшли віддати шану Дмитру і не стримували сліз. Поховали Дмитра Безрукого на Алеї Слави у Раковому. Пам'ять про нього житиме у серцях хмельничан. Ірина Аріон, Юрій Старушкін. Новини міста. Мільйонів гривень виділили з бюджету громади на придбання військових облігацій. Рішення депутати підтримали сьогодні на позачерговій сесії. За словами міського голови, завдяки купівлі державних цінних паперів скарбниця Хмельницького додатково отримає 5-6 мільйонів гривень. Детальніше про це та про інші ухвалені рішення дивіться у сюжеті Аліни Косарової. Поповнити бюджет громади та допомогти армії. Хмельницька громада купуватиме військові облігації. Таке рішення ухвалили на засіданні позачергової 17-ї сесії міської ради. Це цільові цінні папери, це військові облігації. Вони не можуть бути використані ні на що. На 100 мільйонів ми плануємо їх придбати на 3 місяці.
І ці 100 мільйонів будуть використані на українське військо, тому що це військові облігації. Це буде наш внесок, доволі таки суттєвий. І такий спосіб оперативного управління фінансами дасть нам можливість заробити 5-6 мільйонів гривень до міського бюджету за 3 місяці. У випадку, якщо ми будемо мати змогу робити це і далі, то до кінця року ми продовжимо термін, ну і зробимо для бюджету 10-12 мільйонів гривень. Депутати одностайно проголосували за створення у Хмельницькому нового закладу, а саме навчально-тренувального центру. Це, можливо, цілком взагалі вперше таке створене комунальне підприємство. Навчально-тренувальний центр Хмельницької міської територіальної громади сьогодні створений. Він найближчим часом розпочне працювати, буде мати свій відповідний штат, вже має тепер свій відповідний статут. Завдання цього навчально-тренувального центру буде надавати постійну методичну допомогу для вчителів уроку захисту вітчизни. Ми плануємо придбати для всіх наших шкіл навчальне обладнання, муляжі автоматів, пістолетів, навчальні стенди, інженерне обладнання. Центр навчатиме також і бійців добровольчих формувань, і усіх охочих цивільних. Серед напрямків – тактична медицина, перша медична допомога, основи інженерної та мінно-вибухової роботи і поводження зі зброєю. Крім того, ми сьогодні на рівні органу місцевого самоврядування, а ми маємо на це такі повноваження, заборонили в публічній площині використання російськомовного продукту. Контроль покладений на муніципальну дружину, яка в співпраці з правоохоронними органами має слідкувати за дотриманням цього рішення, припиняти порушення цього рішення, ну і вплоть навіть складати протоколи про адміністративні правопорушення, якщо такі ситуації будуть. Також депутати прийняли звернення до центральних органів влади. Стосується воно заборони діяльності церков, підпорядкованих Московському патріархату. З метою десь трошечки простимулювати від'єднання наших релігійних організацій від МП і від інших ворожих центрів, відверто ворожих центрів, ми дали доручення управлінню земельних ресурсів підготувати проєкт рішення про припинення права користування земельними ділянками за такими релігійними організаціями. Власником цих земельних ділянок є громада, і громада після припинення права постійного користування ці земельні ділянки зможе передати тим релігійним організаціям, які розуміють ціну української державності, ціну української безпеці, ну і моляться українською мовою за українське військо, за українську перемогу, за українське майбутнє. Загалом на 17-й позачерговій сесії Хмельницької міської ради депутати ухвалили 51 рішення. Аліна Косарева, Валерій Телеховський, новини міста. Гуманітарну допомогу з Нідерландів отримав міський територіальний центр соціального обслуговування. Це ліжка, матраци, інвалідні візки, ролатори та засоби гігієни, які вже видають людям похилого віку. Частину гуманітарного вантажу передали до пункту прокату засобів реабілітації. Олександра Семенюк – детальніше. Хмельничанка Олена Грох обирає інвалідний візок для своєї 84-річної мами. З-поміж десятка запропонованих знайшла найзручніший. Я спробувала присісти, от так якось зручна спинка, така зручна спинка. Але з другої сторони, я подумала, можливо, краще от з такими ножками, тому що коли надовше їдеш на прогулянку, то, мабуть, буде зручніше з ножками. Пункт прокату, де можна обрати засоби реабілітації для людей з інвалідністю, запрацював у травні на базі міського терцентру. Нещодавно тут розширився асортимент завдяки допомозі від благодійного фонду «Фхоапельдорн» з Нідерландів. З ними терцентр співпрацює вже 4 роки. Ми отримали 5 ліжок з вбудованими матрасами, накладки-розкладушки для людей з інвалідністю, які приймають форму функціонального ліжка і можуть підніматися або тулуб, або ноги. Це 6 інвалідних візків, ролатори, столи, стільці, а також засоби індивідуальної гігієни. Засоби індивідуальної гігієни, серед яких і підгузки для дорослих, терцентр вже видає людям похилого віку. А от інвалідні візки, туалетні крісла, ролатори та іншу гуманітарну допомогу передали до пункту прокату засобів реабілітації. Щодня до нього звертається близько 20 осіб. Ну, наприклад, є потреба багатьох людей зараз ходунків. От, наприклад, ну це прогулочний варіант вже для ходячих, а є такі реабілітаційні, вони без коліс йдуть, ну прикроватні, скажімо. Їх зараз немає в наявності, але вже їх майже закупили, десь вони
2-3 дні вони з'являться, і в мене вже люди є записані для отримання. В пункті прокату засобів реабілітації може звернутися мешканці Хмельницької міської територіальної громади при потребі засобів реабілітації. Все, що потрібно, взяти довідку від лікаря, де буде написано, який саме вид технічного засобу реабілітації людина потребує. Оформити договір, підписати акт про прийому передачі і отримати безкоштовно в користування на 6 місяців засіб реабілітації. Міський територіальний центр соціального обслуговування нині чекає на ще один гуманітарний вантаж. Надати його обіцяє Центральна спілка українців в Німеччині. Олександра Симонюк, Валерій Телеховський, новини міста. У Хмельницькій міській раді відбулося нагородження переможців конкурсу читців-декламаторів «Слово нації». Грамоти і подарунки у трьох номінаціях вручили 32 шанувальникам української поезії. Цьогоріч в онлайн-форматі конкурс об'єднав 76 школярів та студентів профтехосвіти Хмельницької громади. Деякі записували відео з різних європейських міст. Подробиці у наступному сюжеті. Він лежав край вікна і зовсім не стогнав. В синь небесну дивилися очі. Молодий, міцний, лиш порожній рукав на подушці збивався клубочок. Цьогоріч конкурс читців-декламаторів «Слово нації» відбувся вже вшосте. Третій рік поспіль в онлайн-форматі. Я дуже вами пишаюсь, надзвичайно. Я 6 років просто без сліз не можу бути на цих нагородженнях, тому що я тішуся з того, що квітне українське слово в ваших серцях. І я дуже хочу, щоб ви пишалися тим, що ви є українці, що ви є представники красивої, потужної нації. З кожним роком конкурс набуває багатогранності та різноманіття. Цьогоріч було більше авторської поезії. Всі ми, і дорослі, і діти, пройняті цим духом жадання боротьби, гніву і перемоги. І тому це в поезіях дуже гарно звучало. Незважаючи на це лихоліття, яке в нас відбувається, конкурс потрібно провести. Ми маємо кріпити свій дух. Згадуємо слова нашого могутнього українця Івана Франка – «Дух, що тіло рве до бою». Перше місце у своїй віковій категорії в номінації «Авторська поезія» здобув 11-класник Андрій Ковпак. Торік він виборов гран-прі в іншій – «Читці». Вірш, який підкорив серця журі, присвятив війні. Я його так абстрактно узагальнив, і він вийшов про Карфаген, але про війну всю загалом, світову. Два дипломи за своїх учнів отримала вчителька Наталія Веретко. У номінації «Авторська поезія» та «Читці». Це Шеремета Діана та Третяк Владислав. Зараз ті дітки знаходяться в іншому місті. Хочу, щоб наша Україна була вільною, незалежною, перемогла, і щоб діти знайшли себе в Україні. Гран-прі конкурсу здобула вихованка гуртка культури, мови та спілкування «Дивограй» Палацу творчості дітей та юнацтва Марина Мацеха. Це був патріотичний вірш про військового, який втратив в АТО руку. Я обрала, мені цей вірш дуже припав до душі, тому що в мене тато також військовий, і він зараз на війні. Дуже різні вірші. Вірші дуже насичені емоціями, вірші дуже насичені переживаннями, але в них є та звитяга, є та сила, є та міць державна. Я втішена сьогодні з того, що українські діти, декламуючи українську поезію, наближають українську перемогу. Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Ірина Аріон, Володимир Паламар, новини міста. Килим Хмельницького обласного центру фізвиховання учнівської молоді приймав відкритий міський благодійний турнір з вільної боротьби серед юнаків. Змагалися атлети з 15 українських міст. Звання чемпіонів здобули 30 спортсменів. Тетяна Самсонюк розкаже більше. Один старт, 3 вікові категорії. Відкрита першість об'єднала спортсменів 2008, 10, 11, 12 та 13, 14 років народження. Зустрітися на килимі та підтримати гривнею ЗСУ приїхали до Хмельницького спортсмени з різних куточків України. Загалом 2,5 сотні атлетів. Учасники робили стартові внески для того, щоб потім зібрані гроші ми змогли передати
на потреби Збройних сил України. Ну, кожен допомагає, хто як може. Ми готуємо тіло, готуємо дух. Більше 15 регіонів, майже всі регіони представлені, крім Сходу. Планували 3-4 березня проведення Кубка обласного серед цієї вікової групи. Змагання вже майже були на носі, все було готово, але, на жаль, обставини, війна в нашій країні надала нам можливості провести такий захід. Зараз ми проводимо альтернативні змагання тої ж вікової групи, яка планувалась. Переважна більшість учасників змагання – це вихованці спортивних шкіл, центрів та клубів Хмельниччини. Тренер ДЮСШ номер 2 з Кам'янця-Подільського Давид Костенюк приїхав разом із 4 підопічними. Один із них – Максим Івасишин – став чемпіоном благодійного старту у ваговій категорії 50 кілограмів. Від 24 лютого був місяць перерви, потім пішло на відновлення, і це перший старт, який відбувся. Із медалями повернулися додому й вільники з міста Збараж, що на Тернопільщині. Зокрема, 11-річний Олександр Смакула поборов 4 суперників. Свою перемогу у фінальній зустрічі відсвяткував емоційним кульбітом. Став Олександр Смакула. Фінальний поєдинок був нелегенький, суперник був нормальним. Я оказався трішки сильніший і виграв. На відкритому міському благодійному турнірі за спортсменами з Хмельниччини 5 чемпіонських звань. Загалом під час змагань розіграли 31 золоту нагороду. На потреби Збройних сил України організатори спрямували 42 тисячі гривень. Тетяна Самсонюк, Юрій Старушкін. Новини міста. Це все на сьогодні. Дякуємо, що ви з нами. Разом переможемо. Слава Україні!